Лада Вербицька – одна з тих, кому не вдалося повернути гроші за авіаквиток. Цього року вона разом з друзями вирішила летіти до Берліну. Дівчина вперше купувала квитки самостійно. Однак через ситуацію з коронавірусом поїздку відклала. А от повернути гроші так і не змогла. Вона написала запит до авіакомпанії. Там їй спочатку запропонували отримати ваучери замість коштів, а потім і взагалі почали ігнорувати. Ми вирішили відмовитися від ваучерів. И мы написали повторное заявление, чтобы нам все-таки вернули деньги, на что нам ответили, что все-таки мы настоятельно рекомендуем вам принять ваучеры, потому что в связи с карантином большая нагрузка у перевозчика. Мы все-таки написали, что нет, мы отказываемся от ваучеров, мы хотим вернуть деньги. И все, ответа нет уже месяца три точно. Український авіаблогер Владислав Біленький каже, компанії дійсно часто пропонують обміняти квитки на ваучери, аби не повертати гроші. Це такі цінні папери, завдяки яким у будь-який момент людина може купити інший квиток цієї ж авіакомпанії. Та якщо турист вирішив все ж повернути гроші, радить проявити наполегливість. Получити гроші гораздо сложніше, тому що, як правило, гроші не предлагають і треба писати. Писать на e-mail, писать в Facebook, продолжать постоянно напоминать. Некоторые компании возвращают быстрее, некоторые возвращают медленнее. Все зависит от данной конкретной авиакомпании и их финансовой ситуации. Втім, кількість ситуацій, коли гроші не повертають взагалі, збільшилась саме під час карантину. Таким чином, впевнені спеціалісти, авіакомпанії намагаються хоч якось зберегти свої гроші. Адже з початку пандемії через закриття кордонів значну кількість рейсів скасували. Наприклад, Марія розповідає, в турагентстві, де вона працює, за період карантину кошти за квитки довелося повернути більше, ніж половині їхніх туристів. І хоч усі умови її фірма намагається виконувати сумлінно, не раз чула про безвідповідальних авіаперевізників. Связано с карантином, связано с тем, что Европа не впускает граждан Украины на территорию. Также связано с тем, что большинство людей боятся летать. Возможно, даже если какие-то направления открыты, люди все равно боятся лететь. Втім, дівчина запевняє, за законом гроші авіакомпанія обов'язково має повернути. Найголовніше – мати усі необхідні документи та писати відповідний запит. Завжди можна звернутися і до суду. Але коли квитки дешеві, починати тяганину хочеться не всім. Ксенія Козак, Георгій Дячик, Перший міський.